Завдяки програмі «Велике будівництво» в селі Заріччя будують заклад дошкільної освіти. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полусков. У цьому населеному пункті вже є ДНЦ, проте він розрахований тільки на 55 дітей. А створення нового осередку забезпечить ще 150 місць, зауважив очільник краю. Тут будуть виховувати по 15 дітей у двох яслах та ще 120 у шести інших групах. Після будівництва в садку облаштують універсальний зал для музичних, фізкультурних та навчально-ігрових занять. Також на Закарпатті включили проект реконструкції дитячого садка на 80 місць у селі Іза. До програми «Велике будівництво» на наступний рік. Отже, роботи та фінансування розпочнуться вже незабаром. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький на своїй сторінці в Фейсбуці. За його словами, для реалізації проекту потрібно майже 32 мільйони гривень.